Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку! 11 немовлят народилося вночі у Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них четверо дівчат та семеро хлопців. Про це повідомила чергова акушерка закладу Тетяна Плейзер. Найбільша вага малюка – 3 кг 850 грамів, найменша – 2 кг 600 грамів. У Хмельницькому зріс дитячий травматизм. Про це повідомив заступник головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні з хірургічної роботи Іван Гуцул. Серед найчастіших травм – опіки стравоходів. Цей рік останні цифри, якщо брати опіки стравоходів, тобто діти випили різні речовини, які пошкодили їм сльозу, як стравохода, так і шлунку, понад 30 дітей з травмами побутовими, як ми кажемо, більше 200 дітей з травмами спортивними, також біля 20 дітей є, чисто з утопленнями у нас пройшло всього 3 дітей. Також є діти, які отруїлись чадним газом, і таких 8 дітей в цьому році у нас пройшло. Нові птахи пава та павич з'явились у Хмельницькому зоокутку, що знаходиться у парку імені Михайла Чекмана. За словами виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Парки та сквери» міста Хмельницького Олександра Бондарчука, птахів потрібно назвати. Тому вирішили провести конкурс серед відвідувачів зоокутка, під час якого охочі можуть запропонувати власні варіанти імен для пави та павича. Зараз на відео ви бачите птахів, для яких відвідувачі зоокутка обиратимуть імена. Ми проводимо конкурс на обрання їм імен. Хочемо, щоб наші мешканці міста і відвідувачі зоокутка долучилися і дали, ну, свої побажання висловили, надали їм якесь конкретне ім'я, щоб ми могли їм присвоїти своє ім'я. Всі, хто відвідує зоокуточок, заходить на зоокуточок, бере квиточок, а потім бере бумажку, бере ручку, біля каси стоїть ящичок, який може написати свої там побажання, яке ім'я хоче почути, чи щоб було воно це, і кидає в ящичок. І це він же і номер телефону. І він є учасником розіграшу. Конкурс триватиме до 12 серпня. За словами Олександра Бондарчука, упродовж наступних 2 днів підраховуватимуть результати. Фінал конкурсу відбудеться 15 серпня, під час якого оберуть імена для птахів і нагородять 3 фіналістів. Волейболісти Дережнянської дитячо-юнацької спортивної школи 2 вікових груп готуються до змагань із пляжного волейболу. Молодші – до 2-го туру чемпіонату України, який розпочнеться 8 серпня в Запоріжжі. Старші – до фіналу всеукраїнських змагань, які стартують 14 серпня в Новій Каховці Херсонської області. Тож зараз у спортсменів щоденні 3-годинні тренування перед виїздом на чемпіонат, каже їхня наставниця, тренер Юзефа Слівінська. За її словами, у національних змаганнях беруть участь дівчата та хлопці на 1-2 молодші від заявленого віку. Усе для набуття гральної практики. Зараз участвую в чемпіонатах України, які на 2-3, а то й 4 роки молодші за своїх сверстників. І на останньому чемпіонаті України, який відбувся в місті Затока, до 14 років дівчатка показали дуже гарний для мене результат. Тільки те, що 5 пар зайшло у 20-ку, діти були 4-ті, 7-ті, 9-ті, 13-ті і 17-ті. Це половина з них, які вперше виїхали. І я задоволена дуже цим результатом. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 13:30. Доти слідкуйте за новинами на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!